Що виставляють у музеях гідної їжі? Чому Елвіс Преслі опинився на світлофорах? І як звучить вітер на Марсі? Про це і не тільки у нашому міжнародному огляді. В німецькому місті Фрідберг з'явилися пішохідні світлофори із зображенням силуету Елвіса Преслі. Незвичайні світлофори встановили на площі на честь короля рок-н-рола. Такими експонатами місцева влада вирішила залучити в регіон більше туристів, які цікавляться життям та творчістю легендарного співака. Саме у місті Фрадберг Елвіс Преслі служив в американському військовому гарнізоні з 1958 по 1960 рік. У столиці Саудівської Аравії відбулася виставка рідкісних видів соколів. Впродовж декількох днів відвідувачі могли потрапити у зони, присвячені полюванню, а також пернатим. У Саудівській Аравії соколів використовують у полюванні, а їхня ціна коливається від 100 до десятків тисяч доларів США. Сири з хробаками та запечена летюча миша. У Лос-Анджелесі відкрили музей огидної їжі. У декількох залах встановили 80 страв, а деякі з них можна навіть скуштувати. Директор музею працював над експонатами більше 4 місяців. Такими огидними стравами він хотів кинути виклик людському сприйняттю смаку, а також підняти питання боротьби із глобальним потеплінням. Вхідний квиток коштує близько 15 доларів. Як звучить вітер на Марсі, можна тепер почути на сайті НАСА. Зонд Інсайт записав власні коливання від вітру швидкістю щонайменше 16 кілометрів за годину, а потім прислав їх на Землю. Звуки ще тиждень тому зафіксував сейсмограф, який Інсайт ще не встиг поставити на поверхні червоної планети. Звук можна послухати у двох варіантах – в оригінальному низькочастотному та у підвищеному для зручності.